І вже наступного тижня відбудуться вибори до Європарламенту. І цього разу в ньому з'явиться чимало представників крайніх правих сил з усієї Європи. Приміром, у Великій Британії святкувати перемогу збираються націоналісти, які створили партію лише місяць тому. З усіма подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Старі обіцянки, нова партія. Головний британський євроскептик Найджел Фарадж повернувся у велику політику. Йому вже прогнозують приголомшливий успіх. Фарадж заснував політичну силу і з нею йде на вибори в Європарламент. Завдамо удару у відповідь. Девіз партії Брекзиту. Майже всі, хто голосував за вихід із ЄС, віддадуть перевагу Найджелу Фараджу. Тому йому прогнозують понад 30% голосів. Це не означає, що збільшилась кількість прихильників Брекзиту. Просто на боці його противників немає однієї людини, яка повела за собою інших. І їхні голоси розкидані між партіями. Сам Фарадж уже 20 років є депутатом Європарламенту і за цей час не обтяжував себе роботою. Ані доповідей, ані поправок до законопроєктів не робив. Зате не втрачав нагоди покритикувати ЄС. Я б хотів, щоб партія Брексіт зривала роботу Європарламенту і нас би за це викинуло з ЄС. Навіть якщо і такою ціною. Адже ми проголосували за вихід із ЄС. Тож навіть не мали брати участь у виборах до Європарламенту. Ми вже повинні були залишити ЄС. Гарний результат на виборах покажуть не лише британські націоналісти. В Іспанії перемогу святкуватимуть крайні праві з Ліги Півночі. В Австрії – Народна партія, а у Франції – праві під керівництвом Марін Ле Пен. ЄС базується на принципі в'язниці і є глибоко недемократичним. Його бюджет жахаючий. Він загрожує втратою незалежності в наших країнах і право голосу в європейських. Ми вважаємо, що цей союз вбиває Європу. Та все-таки отримати владу над Європарламентом популістам не вдасться. Їм не вистачить голосів для утворення більшості. Втім, традиційним партіям буде набагато складніше працювати. Їм доведеться об'єднуватися, щоб протистояти націоналізму. Роль Європарламенту в ЄС вагома. Це орган, який ухвалює закони, контролює витрати Євросоюзу та обирає голову Єврокомісії, чим, по суті, визначає шлях розвитку ЄС. Крісла в ньому розподіляють пропорційно до кількості жителів країн ЄС. І депутати засідають 5 років. Традиційно вибори до Європарламенту не надто популярні серед європейців. Минулого разу проголосували лише 43% виборців. Наступного тижня очікують трохи вищу явку, але все одно не більше 50%. Британці ж взагалі розуміють, що надовго у Європарламенті не затримаються, адже уже восени країна має покинути ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».